постійно купує речі на ринку хмельничанин Олександр. Вважає, карантин потрібно запроваджувати всюди або взагалі цього не робити. Це якщо по-взрослому, то треба робити по-взрослому все. Торгові центри, продовольственні ці, все закривати тоді, тоді буде хаос. А так, я рахую, що це кожен, знаєте, може собі сам по собі якось вліяти на це. Я не рахую, що це правильно. Я вважаю, що це взагалі іскусственно все зроблено. Людям теж треба десь працювати, я не вірю в це. Не знаю, це моя лічна думка. Вчора ви подивіться, що робилося в місті. Мамочки з дитячими колясками, діти грають в футбол. Який карантин? Люди стали купувати речі за необхідності, каже Леоніда, яка підробляє продавчиною на речовому ринку. Вона проти карантину. Люди ж цього будуть знущатися, це ж не життєнне діло. Кому що треба, то купують. Да. Да, є, ходять. Продавчиня Ірина каже, готова піти на карантин в разі, якщо держава компенсує втрати. То, що ми тут заробили, то ми і маємо. Те, що ми тут заробляємо, те і маємо. Якщо держава хоче закрити на карантин, нехай нам оплачує трьохтижневу чи яку там відпустку. Також всім людям в Україні, які підуть на карантин, всім оплатять. Люди мають годувати свої сім'ї. У нас немає заощаджень, щоб ми могли прожити. Тому, якщо держава нам оплатить, ми підемо на карантин. Валентина на пенсії, але працює на ринку. Каже, в разі потреби готова бути на карантині, скільки необхідно. Це біда. Просто ми не знаємо масштабів зараз на сьогоднішній день, які. А це ж між людьми розходиться, і це інфекція, а їдеш в маршрутці, а їдеш в тролейбусі. Там всі і шмаркають, і кашляють. Якщо треба буде закрити, то без питань, треба закривати. Я не знаю, чи наша країна має досить коштів, щоб компенсувати нам оці втрати. Ми вже готові, щоб тільки було дуже добре, щоб ніхто не хворів, і ми вже готові без тієї компенсації державної обійтися. Жінка додає, покупців на ринку цієї весни значно поменшало. Весь базар запитаний на Китаї. Навіть якщо куртки шиють в нас, а матеріал вони беруть все-таки в Китаї. Торговля зараз дуже погана і людей дуже мало. Інші міста не їдуть майже сюди за товаром, так як обично, що вже весна і дуже жвава торгівля. Зараз цього немає. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.